Ти коли-небудь чув нічний стукіт у двері? Такий рівний, холодний, від якого серце стискається. Стук, який повторюється щоночі, рівно в один і той самий час. Я теж чув. І тепер хочу показати тобі, що я записав. Все почалося 3 ночі тому. О 3:03 у мої двері постукали тричі. Не 2, не 4, саме 3. Я подумав, що то хтось переплутав квартиру. Але коли я відкрив двері, у коридорі нікого не було. Наступної ночі було так само. 3 удари, точно в той самий час. Я поставив камеру в коридорі, увімкнув нічний режим і ліг спати, впевнений, що впіймаю жартівника. На записі не було нічого. Коридор пустий, але стук все одно лунав. Можеш уявити, камера фіксує звук, але не фіксує того, хто його створює. Тоді я вирішив поставити другу камеру, вже зсередини квартири, направлену просто на двері. І на 3-ю ніч я прокинувся від того ж самого стуку. Рівно о 3:03. Двері трохи здригались, ніби хтось стояв за ними і лише торкався пальцями поверхні. А потім стук повторився, але цього разу з іншого боку квартири. Я спочатку подумав, що то сусіди. Та сусіди в ту ніч були у від'їзді. Стук лунав з моєї спальні. Я підняв записи з камери. На відео видно, як двері до ванної повільно самі відчиняються на кілька сантиметрів. Там темно, але в глибині темряви щось ворушиться. Я збільшив кадр і побачив тонку, довгу тінь, яка відступає назад, ховаючись за дверима. Я сидів і намагався зрозуміти, що це, і раптом згадав одну річ з дитинства. Тоді у віці 6 років я боявся темних коридорів. Вночі я чув, як хтось постукує в двері нашої старої квартири. 3 удари. І мама завжди казала: «Не відповідай, якщо відкриєш, він увійде». Я ніколи не розумів, про кого вона говорила. Думав, що то просто дитячі страшилки. Та саме такий стукіт я чув тепер. О 3-й ночі я вже не спав. Я сидів у кріслі, дивлячись у монітор. На записі коридора миготіло зелене нічне світло. Годинник показував 3 години 2 хвилини. 3 години 2 хвилини 30 секунд. 3 години 2 хвилини 50 секунд. І коли стало 3 години 3 хвилини, двері самі повільно відкрились. Я дивився на екран і бачив, що мої руки були далеко. Я їх навіть не піднімав. У дверному проході не було нікого, тільки тиша і слабке світло від лампи. Я обернувся, і мені здалося, що щось стоїть за моєю спиною. Ти знаєш той момент, коли повітря стає густим, наче холодним? Коли ти точно відчуваєш погляд, хоча не бачиш нікого. Я повільно повернув камеру назад. На секунду, буквально на мить, у коридорі стояла висока фігура. Довгі руки, нахилена голова, точно така, як у тому дитячому спогаді. Я кліпнув, і її вже не було. Тієї ночі я зрозумів, це не сон і не галюцинація. Це той самий стукальник. Створіння, яке приходить лише тоді, коли ти сам чуєш ті самі 3 удари. Кажуть, він приходить до тих, хто колись вже бачив його в дитинстві. Я вирішив поїхати, але перед тим залишив камеру ввімкненою. Хотів зафіксувати, що станеться, коли мене не буде поруч. Останній запис ставав усе темнішим. Кімната порожня, нічна тиша. На екрані час 03:03. І тут камера повільно повертається вбік, хоча ніхто її не торкається. Починається легке тремтіння, а потім 3 короткі, різкі удари. Але не в двері. Стукіт лунає, прямо з боку камери, наче хтось торкнувся пальцями корпусу, перевіряючи, чи вона ще пише. Запис обривається. І з того часу я більше його не чув. Але іноді, коли ніч особливо тиха, мені здається, що десь поруч стукають у дерево, у стіну, у двері. 3 рази. Завжди 3. Якщо ти колись прокинешся о 3:03 і почуєш такий самий стук, не відкривай.